Зіркова автошкола. Партнер проєкту мережа АЗС UPG. UPG – енергія твого руху. Як правильно виїжджати на головну дорогу? Повороти, розвороти, зміна ряду – це, в принципі, ази, яким нас вчать в автошколах. Але багато з водіїв про ці ази забувають. І сьогодні я, Слава Дьомін, нагадаю вам про них, а допоможе мені у цьому найсильніша людина світу – Василь Вірастюк. Вася, я тебе вітаю. Вася, я пропоную, щоб ти нам провів майстер-клас з маневрування на дорозі. Ну, так би мовити, для чайників. Не питання. Поїхали. Отже, Василь, як правильно виїжджати на головну дорогу? Зараз ми на другоряді. Перед тим, як під'їжджаєте до перехрестя, включаєте поворот, так. Вказуєте про свої наміри, залежно від того, куди ви збираєтесь, праворуч чи ліворуч, переконуєтесь в тому, що ви нікому не заважаєте своїм маневром. Так. Я маю на увазі тих, хто рухається по головній дорозі. І після того, коли всі проїхали, робите безпосередньо сам поворот. Перед нами нерегульований якраз перехід. Перевагу завжди має пішохід. А особливо на пішохідному переході, навіть якщо він не регульований. Ми завжди пропускаємо пішохода, якщо він, звісно, рухається по пішохідному переходу. Діти, йдіть! Давайте! Приїжджайте. Діти нас пропускають. А що робити цікаво в такій ситуації? У мене колись так знайомий чуть не оштрафував ще тоді даїшник. Він також під'їхав до пішохідного переходу. Ну і отака ж ситуація майже. І він поїхав. Тут стоїть гаїшник, його зупиняє через 50 метрів. Каже, вибачте, але ви не пропустили пішохода. Він каже, а то мій кум стояв, він мені махав, давай, давай. Зараз ми будемо повертати. Розкажи мені, будь ласка, які правила поворотів? Я завжди оцінюю ситуацію, яка твориться навколо мене в периметрі мого автомобіля. Тобто, що робиться попереду, що робиться позаду в зеркалах, залежно від швидкості. Якщо ця швидкість трішечки більше, я можу включити вказівник повороту і за 100 метрів до повороту. Під'їхавши до нього, знову ж таки, оцінив ситуацію. Якщо ти повертаєш праворуч, є автомобілі зліва чи немає, оцінив ситуацію, немає. Якщо є автомобіль, знову ж таки, оцінив ситуацію, якщо він їде повільно, тобто ти встигаєш зробити маневр праворуч, ти його робиш. А як правильно змінювати ряд? Когда мы совершаем маневр, то очень часто бывает ситуация, когда машина рядом движется и она находится у нас в мертвой зоне. Поэтому я рекомендую сначала посмотреть в зеркало, потом посмотреть оглядку в мертвую зону, слепую зону, потом опять в зеркало и после этого только делать перестроение. От ми, до речі, зараз будемо розвертатися і їхати назад. Розкажи, от які, як ти розвертаєшся і чому саме так? Дивлюсь по зеркалам, чи ніхто там мене не доганяє на швидкості 100-120 км по місту. Включаю поворот, переконуюсь в тому, що тут можна робити розворот. Тобто тут немає суцільної полоси або ж подвійної суцільної полоси. Колеса завжди тримаю прямо. Так. От. І тільки коли вже починаю робити сам маневр, от дивись, наприклад, от я виїхав на перехрестя, там головна дорога у нас другорядна, бачиш? Так. І я тільки після цього починаю виконувати рухи щодо керма. На випадок, коли тебе ззаді доганяє автомобіль, і в тебе починає твій автомобіль, він починає рухатись в бік зустрічної полоси. Тобто ти додатково створюєш аварійну ситуацію. А скажи мені, будь ласка, а чи часто Василь Вірастюк порушує правила дорожнього руху? Ти знаєш, Василь Вірастюк фактично не порушує правила дорожнього руху. Єдине порушення прав перевищення швидкості цим буває рішу. Василь, ну я тобі дякую за цей майстер-клас. Він справді був професійний, чудовий. Ну а ви, друзі, обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху і побачимося у зірковій автошколі. До зустрічі. Опа. Rolling, rolling, lazy morning, bird.
words are here to stay. Rolling, rolling, leaves are falling, such a lovely day. Baby smiling, ladies strolling, laughing all. Як тільки ви зголодніли, ми вже чекаємо на вас. Аж доки не дочекаємось. UPG – якісне пальне. Віво-кафе – смачна кухня.